Паска, яйця, сир, хрін, шинка та ковбаска – такі обов'язкові харчі ми кладемо у великодній кошик. Експерти наголошують, формувати його потрібно пильно. Аби свято обійшлося без неприємних сюрпризів, до пасхального столу радять обирати якісні продукти. Я хочу застерегти населення від придбання неякісних, небезпечних харчових продуктів, які реалізується в першу чергу це місця стихійної торгівлі і агропродовольчі ринки. Якщо взяти місця стихійної торгівлі, це є несанкціонована торгівля, і відповідно ніякого контролю за безпекою таких продуктів немає. Фахівці радять найперше зважати на зовнішній вигляд продукту, особливо якщо це м'ясо. Основна і сама основна причина – це зовнішній вигляд продукту, на що потрібно звертати увагу. Поверхня має бути чистою, сухою, без пошкоджень оболонки, без ознак псування. Вигляд має продукт мати естетичний, апетитний, такий, щоб захотіло його їсти, ну і свіжий. На друге, і саме основне також, це є маркування. Тож купувати продукти, особливо м'ясний набір, радять у спеціалізованих магазинах. Тут, окрім якості, покупець може розраховувати і на зручні передвеликодні знижки. Ми традиційно з року в рік, в період Великодня, проводимо різні великодні акції. Того року з 22 квітня по 6 травня в нас проходить акція 10% зниження на основних 8 продуктів нашої компанії. Як кажуть у родинній ковбасці, за акційними цінами продають найпопулярніші великодні вироби, аби кожен зміг поласувати на свята якісними харчами.